У Радивилівській міській територіальній громаді розпочав свою роботу літній табір. Про його особливість дивіться у наступному сюжеті. Весело, джайвово, енергійно та найголовніше із користю діти Радивилівської громади, а також діти-переселенці, можуть розважатися у таборі Friend World. Привіт-привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись. Наш табір Friends World почав свою роботу 27 червня і діє на базі міського будинку культури з ініціативи міського голови Миколи Карпотяна. Дітей у таборі є дуже багато. Усі вони прагнуть мирного життя, незважаючи на місце свого перебування. Тут діти можуть переглядати фільми, вчитися танцювати, малювати, бавитися в різноманітні ігри. Усе це можна завдяки табору, який створений у місті Радивилів. Мені найбільше подобається ходити в кіно і гратися в дитячій кімнаті ігру. То, що ми ходимо, співаємо, вчимось тут. Зокрема, у місті щасливих дітей Сонік, який нещодавно розпочав свою діяльність, аніматори могли розважати дітей та хоча б на трішки відволікти їх від тривожних буднів воєнного часу. До прикладу, пограли в їстивне та неїстивне. Бутерброд, сосиска, ковбаса, вареник, пельмень. Усі діти в таборі дуже дякують організаторам, тому що по-справжньому щасливі. Тут кінотеатр, заняття, фізкультура і коли ми ходили на ставок. Сезон заплановано провести 4 табірні зміни для дітей різних вікових категорій. В цілому планується охопити відпочинком понад 80 дітей. Справді ми бачимо, що діти дуже задоволені, тому що у таборі є дуже багато різноманітних секцій, і кожна дитина може вибрати те, що їй до душі. Тут усі дітки у таборі діляться по змінах. Перша і друга зміна 6-9 років триватиме до 8 липня. Третя, четверта зміна віком від 10 до 12 років з 11 липня по 22 липня. Все мені тут подобається. Я до театру і щоб ми ходили на річку. В таборі діють спортивні секції, різні спортивні естафети, руханки, зарядки, творчі заняття. Діти малюють, займаються хореографією. Різноманітні майстер-класи з дітьми проводять образотворчі та декоративно-прикладного мистецтва. Розважальна тематика, цікаві настільні ігри, ігри з аніматором, перегляди мультфільмів, квести, а також діти ходять купатися у водойму. Мовний табір також є. Вивчаємо іноземну мову, граючись на свіжому повітрі. І акторські діти пробують себе у ролі молодих акторів. Мені там сподобалося, що тут, що ми ходили в кінотеатр, що я знайшов нові друзі, і що тут дуже класно. І що в Френдхаусі ми всяке все робили, нам роздавали подарунки, ми ходили на річку, ми купалися, то саме все добре, все подобається. Цього разу нашій знімальній групі пощастило завітати у розважальний центр «Сонік», який долучився до таборування. Це я завжди йду на зустрічі, на співпрацю з відділом освіти, і приємно, що вони мене запрошують на різноманітні заходи. Це вже не перша зустріч з дітками, відповідно. Я вже аніматором працюю близько 12 років, тому для мене це якби робота мого життя, можна так сказати. І табір цей класно, що організували і розважають діток, тому що, ви знаєте, яка зараз ситуація, батьки не мають де діток подіти, і це дуже хороша ідея. Тому пішла на зустріч і з радістю сьогодні розважила діток і запросила свою кімнату розважальні. Ми займаються працівники міського будинку культури, комплексної дитячо-юнацької спортивної школи, також Радивилівської школи мистецтв, задіяні педагоги закладів загальної середньої освіти громади і налагоджену співпрацю із власницею розважальної кімнати для дітей «Сонік».
Наш табір відвідують дітки із сімей внутрішньо переміщених осіб, які зараз тимчасово проживають на території Дередивилівської громади. Скажу, що діяльність такого табору у цей час складний для України є надважливою, тому що, як говорять всі психологи, кожна дитина повинна відчувати себе по-справжньому щасливою. І коли ми дивимося на дітей, які приходять до нас, які усміхаються, які очі в яких сяють щастям, які спілкуються зі своїми друзями, ми розуміємо, що ми робимо все вірно. Із Радивилова Сергій Нікішин, телеканал Броди Онлайн.